Сейчас будем отходить. Парни, туда, на той перекресток. В этой хуйни, блядь, можно было выскочить и въебать его прямо в жопу. Да, 100 метров. Танка, блядь, братан, эту шалку, вот как подвески у нас есть. Блядь, там танк жопу стоит. Там танк жопу, блядь. Пацаны. Вот такие зазорчик был. Да, вот такие зазорчик уже и не взяли. А, да. Просто выскочить и вот сісти на коліно. Піхота не бачила, блядь, до останнього вони бігли до мене і вони мене не бачили. Давайте, може, тобі допомога треба з ним, ні? Мені отсюди, якщо він викотиться, я отсюди стрельну. Окей? Я теж отсюди. Якщо він дулом сюди не поверне. А? Ну давай, все бачу. Тільки разниця, мені головне буховуха, блядь. Блядь, просто якщо є вам можливість, зараз... За цією хуйньою, а йти ще на одну вулицю от через пустирь. Скільки носа? Раз, два, три, чотири. Thank you.